Наталія. Добрий вечір, bonsoir tout le monde. Добрий вечір, я звертаюся українською мовою для тих, хто розуміє українську мову. У нас буде сьогодні 5 поетес та поетів, один поет зі Львову. Це Люба Якимчук, Ірина Купчинська, Ія Ківа, Дарина Гладун та Остап, який ви розумієте, з яких причин зараз є у Львові. Також він не має електрики, тому він буде читати в тих умовах, які ми всі знаємо. Je remercie également l'association CIFI qui était en contact avec les instances de subventionnement pour les subventions, dont ici Sybille Monet, qui est une représentante du comité de cette association. Les remerciements aussi au Fonds culturel Sud et au canton de Genève qui ont subventionné cet événement et ce qui nous permet de le réaliser finalement. And this is a poem about this feeling when your country work during war. Thank you for your interest in Ukrainian poetry and thank you for having us today. Thank you very much, Heike, for this evening. Thank you very much that you came. Well, actually I found out that most of my poems are about war, one way or another. Брови. Ні, не одягну чорної сукні, чорних туфель і чорної хустки. Прийду до тебе в білому, якщо доведеться прийти. І 9 білих спідниць будуть на мені одна попід одною. Я сяду перед дзеркалом, воно буде завішане рядном. Чи чиркну сірником, він обгорить, і я наслиню його. І намалюю собі чорні брови, поверх моїх чорних. І буде в мене 2 пари брів, мої і твої над ними. Ні, не одягну чорної сукні. Я одягну чорні брови, твої на себе. Les sourcils. Non, non, je ne mettrai pas de robe noire, de souliers noirs, de foulard noir. Je viendrai te voir toute de blanc vêtue. S'il le faut, avec 9 jupes blanches, l'une par-dessus l'autre, je m'installerai devant le miroir, qui sera recouvert d'un drap blanc. Je craquerai une allumette qui se consumera et que je mouillerai de ma salive pour dessiner des sourcils noirs au-dessus de mes sourcils noirs. Ainsi, j'aurai 2 paires de sourcils, les miens et les tiens par-dessus. Non, non, je ne mettrai pas de robe noire, je mettrai de sourcils noirs, les tiens sur moi. And this poem is my personal hymn and slogan, and whenever I feel too bad, I go back to these few lines. У тісній бібліотеці повній багатотомників зелених енциклопедій, великих чорних книг війни та історії, велетенських сірих атласів, громістких інструкцій, бордових словників та інших темних палітурок щодення і болю повинно залишатися місце для маленької червоної книги любові. Інакше який сенс у всій цій бібліотеці? Dans une bibliothèque étroite, remplie d'éditions volumineuses, d'encyclopédies vertes, de grands livres noirs sur les guerres et l'histoire, d'énormes atlas gris, d'encombrants manuels, de dictionnaires bordeaux et d'autres couvertures sombres du quotidien et de la douleur, il doit rester une place pour un petit livre rouge d'amour. Sinon, à quoi bon toute cette bibliothèque ? Довга дорога додому, якого нема, прокладає колії дихання крізь львівський вокзал. Люди з обличчями мертвих дивляться на порожнє життя, як торішні сніговики на перші квіти війни. Сльози стоять в їхніх очах, наче засохлий клей. Віддерти цей досвід можна хіба що разом з очима, щоби вставити в них чорні яблуні часу, що ростуть на запалених стежках їхніх долонь.
Дощ вітає вигнанців поштівками з родинних альбомів, на яких війна завжди сидить відразу на всіх стільцях і посміхається пташиці смерті дірявою кулею рота, немов би на жарт, який інші просто не вміють розповідати. Світ роздивляється підписи до фотографій безліч разів. Маріуполь, Гостомель, Ірпінь, Бородянка, Чернігів, Буча. Ця акрилична музика висить у повітрі, мов довгий вогонь, який застигає під нігтями брудною водою сорому. Les réfugiés, la gare. Une longue route vers la maison qui n'existe plus, trace des sillons d'une respiration à travers la gare de Lviv. Les gens au visage mort scrutent les lits vides, comme les bonhommes de neige de l'année passée scrutaient les premières fleurs de la guerre. Les larmes dans les yeux comme de la colle sèche. Pour effacer cette expérience, il faudrait arracher les yeux, pour mettre à la place les pommiers noirs du temps, qui poussent sur les sentiers poussiéreux de leurs mains. La pluie salue les errants avec des cartes postales des albums familiaux, où la guerre est assise sur toutes les chaises, toujours, et sourit à l'oiseau de la mort par le trou béant de sa bouche, comme à une blague que les autres ne savent pas raconter. Le monde n'a cessé de regarder les signatures sous les photos. Mariupol, Hostomel, Irpin, Borodyanka, Tchernihiv, Boucha. Cette musique cyrillique est dans l'air comme un long coup de feu qui se fige sous les ongles par l'eau sale de honte. Fais un pas, la mort, et nous te mangerons au dîner. Les boîtes rouillées de nos vies ne sont pas à ta portée. Fais un seul pas, la mort, et reste à cette table, comme un plateau recouvert des cheveux des gens libres. Люди під мостом. Одна людина будує, а друга руйнує. Двоє людей будують, а третя руйнує. Троє людей будують, а четверта руйнує. Четверо людей будують, а п'ята руйнує. П'ятеро людей будують, а шоста руйнує. Шестеро людей будують, семеро людей будують, восьмеро людей, дев'ятеро людей, 10, 11, 12, 13, 14 людей будують, а одна руйнує. А одна руйнує, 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 руйнує цей міст. І вже 26-та людина під мостом, 27-ма людина під мостом, 28-ма людина під мостом. У вдовиному роті пісок. Homme sous le pont. Une personne construit et la seconde détruit. Deux personnes construisent et la troisième détruit. Trois personnes construisent et la quatrième détruit. Quatre personnes construisent et la cinquième détruit. Cinq personnes construisent et la sixième détruit. Six personnes construisent, sept personnes construisent, 8 personnes, 9 personnes, 10, 11, 12, 13, 14. Les gens se construisent et on détruit, et on détruit, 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 détruit ce pont. Et déjà, 26e homme sous le pont, 27e cadavre sous le pont, 28e homme sous le pont, dans le sable, une bouche de veuve. Арза, скажи, ти щасливий? Мені захотілося сказати так, і я сказав так, я щасливий. А вона, ти кажеш так, бо серце твоє спить. А скажи, ти маєш надію? Мені захотілося сказати так, і я сказав так, я маю надію. А вона, так каже той, для кого надія ніколи не була єдиним домом. А скажи, ти прийдеш до мене? Мені захотілося сказати так, і я сказав так, Арзо, я прийду до тебе. Коли йтимеш до мене, можеш удома лишити руки, бо руки твої, бачу, вміють робити лише слова. Arza, dis, tu es heureux? J'avais envie de dire oui, et j'ai dit oui, je suis heureux. Elle, tu le dis parce que ton cœur dort. Dis, tu as de l'espoir? J'avais envie de dire oui, et j'ai dit oui, j'ai de l'espoir. Elle, seul celui qui n'a jamais eu l'espoir comme unique refuge peut dire cela. Dis, tu viendras me voir? J'avais envie de dire oui, et j'ai dit oui, Arza, je viendrai te voir. Lorsque tu seras sur la route, laisse tes bras à la maison, car tes mains
ne savent faire que des mots. So I suggest we just keep on hoping that this fucking war will end as soon as possible. And Is Ukrainian Victoria? yes.